Вітаю усіх, хто нас дивиться. Участь бельгійського бронедивізіону у військових діях на Галичині в роки Першої світової війни. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. На студії доктор історичних наук, професор Микола Бармак. Вітаю вас. Вітаю. Отже, ми маємо такий історичний факт, що і на теренах Тернопільщини брали участь у бойових діях під час Першої світової війни бельгійці. За яких обставин взагалі вони потрапили на ці землі під час Першої світової війни? Історія Тернопільщини дуже цікава, і оця сторінка участі бельгійських солдат у воєнних діях Першої світової війни, які саме відбувались тут на Тернопілі, така неймовірна пригода, навіть так можна сказати, бельгійських солдат, це дуже цікава сторінка історії Першої світової війни. Вона навіть цікава ще й тим, що бельгійські солдати мали із собою фотоапарати і дуже багато фотографували. Залишили після себе дуже багато цікавих розповідей. Завдяки цьому ми можемо побачити якраз їхнє перебування тут на Тернопільщині. І це було дуже цікаво тим, що бельгійські солдати були такі трошки погляд зі сторони на місцеве населення, на російську армію, вони воювали на боці російської армії, і взагалі на свій побут і своє перебування в дуже таких тяжких буремних подіях 16, 17, 18 років саме тут у нас на Тернопіллі. А з'явився бельгійський дивізіон в грудні 1914 року. Ініціатором цього дивізіону був бельгійський король Альберт І, який, власне, разом із своїми воєначальниками зорганізував цю військову одиницю. Це був новітній, самий сучасний дивізіон. Він включав у себе військові машини, броньовані військові машини, який включав в себе більше 400 добровольців. Ще в 15-му році цей дивізіон був доповнений там підрозділом озброєних велосипедистів і озброєних мотоциклістів. Сьогодні це, звичайно, трошки кумедно виглядає, але тоді, на той час, на 14-15 рік, це була сама сучасна зброя, яку тільки можна було собі уявити. Тобто на знімках можна побачити ці броньовики, і можна було б уявити, що це були самі сучасні на той час військові машини, які викликали десь подив, страх серед військових, під час військових дій. Хоча, з іншого боку, це був період, коли народжувалася лише тактика боротьби і військових дій. Багато вчених, дослідників, які досліджують цю тему, говорять про те, що цей бронедивізіон мав би бути такою мобільною групою, яка швидко пересувається, яка проводить такі великі рейди, швидкі рейди, які не чекають. Але, на жаль, в умовах позиційної війни, окопної війни, яку перетворилася особливо в 16-му році, 17-му році, цей бронедивізіон не зміг себе реалізувати, але тактику, яка була започаткована цим дивізіоном, була використана фашистською Німеччиною під час Другої світової війни, де вони робили вже замість броньовиків вже були танки, які швидкими рейдами брали, оточували, і так само, як і сьогодні використовується ця тактика. Так от, оцей створений новітній бронедивізіон був подарований бельгійським королем Альбертом І. Він був подарований російському царю Миколі II для допомоги у війні. Вони були союзниками для допомоги у війні. І в кінці 15-го року ці машини, вояки, зайшли в порт Брест, і з порту Бресту вони були на кораблі, сіли і поїхали в Архангельськ, потім з Архангельська вони поїхали до Петербургу, і там в Петергофі їх зустрічав особисто Микола II. Їх розмістили в царських казармах, і вони там були на параді, і після того, на початку вже 16-го року, в січні 16-го року, їх відправляють з Петергофу, їх відправляють сюди до нас, на Галичину, до російської армії, і вони прибувають до нас сюди в Волочиськ. Прибувають сюди в Волочиськ і починають перше місце їхньої дислокації, було місто Збараж, і тут вони
власне, пробують обжитися. Бельгійці дуже різко відрізнялися від місцевих жителів, зрозуміло, і від російських солдатів. По-перше, в російській армії теж з'явилися перші броньовані машини, але вони не мали технічного оснащення, а бельгійці їхали комплексом. Вони не просто машини везли, а вони ще й базу для ремонту з собою везли. І це викликало певне здивування в російській армії. Навіть тут у нас в Тернополі були розміщені бельгійські майстерні, де вони здійснювали і поповнення запасів, і технічне обслуговування всього цього автопарку. Російська армія, вище керівництво, з радістю зустріло допомогу братніх союзників у цій боротьбі, а для російських рядових солдатів бельгійці були зовсім невідомі. По великому рахунку, російські солдати їх не розуміли, ні мови не розуміли, ні форми не знали. І були непоодинокі випадки, коли солдати в окопах їх сприймали як представників ворожої армії і часто обстрілювали їх. Бельгійці одягали захисну форму, вони по них стріляли. Бельгійці одягали ті шоломи залізні, вони їх теж путали з німцями і теж по них стріляли. І тільки тоді, коли бельгійці одягнули якісь старі кашкети, поліцейські кашкети бельгійських артилеристів, то їх перестали десь там обстрілювати. Тобто на перших... Розуміння на перших порах не було. Так, дуже було. Таке слабке. Є дуже цікаві свідчення про те, як відбувалися перші операції бельгійців, як вони воювали, як вони пробували в цих операціях. Ну, тактики, як такої, не було, стратегії. Взагалі, бельгійці вели себе дещо зухвало, часто не узгоджуючи якісь певні дії. Ну, наприклад, є розповідь про те, як під час одного із бою, скажімо, бельгійці, батарея номер 2, під час дощу почала наступати, потім відступати, загрязли, не могли витягнути ті машини. Машини ж були слабенькі, їх конями витягали, вони перекидалися, ті панцерники. Тобто, по великому рахунку, це була оця ситуація біля Ігровиці, тобто, по великому рахунку, не завжди, скажімо, ефективність тої військової техніки, скажімо, була дуже такою вдалою. Ну, але психологічний, звичайно, аспект, так. Да, психологічний дуже, навіть я б навіть називав би пропагандистський. Під час Брусилівського прориву російська пропаганда дуже активно використала бельгійців, і у всіх європейських газетах були надруковані інформація про те, що бельгійський бронедивізіон прорвав оборону австрійську, і по рядах, по тилах вони проїхалися, там дуже багато збитків нанесли і все інше. Здивуванням самі бельгійці про це все читали, оці всі казки, але по великому рахунку, скажімо, це були більше казки, ніж і правда. Хоча були і бої біля села Воробіївка, і атаки біля села Цебрів. Особливо була цікава розповідь, ось я буквально перед ефіром дивився розповідь про те, як брали російські війська зборів, як в Озерні вони зробили свою базу, і фактично там чекали з 16 на 17 рік. Така була дуже цікава розповідь. Ну, наприклад, мені сподобалося, як в Озерні, коли взяли Озерну, почали російські солдати грабувати місцеве населення, дуже багато єврейського населення. І один із євреїв підійшов до офіцера бельгійського і запропонував йому угоду, що раз у вас є автомобілі, то давайте частину майна ви допоможете перевезти за гроші, звичайно, перевезти до Тернополя. Тобто галицькі євреї підприємливі. І це було дуже дивно, звичайно, для бельгійців, але вони це описували. Фотографували різні факти, фотографували. Були, звичайно, і зіткнення з російськими солдатами, часто були такі певні конфліктні ситуації. Але бельгійці були чужі на цій війні. Вони не знали, за що вони воюють. Вони по великому рахунку, були своєрідними такими військовими туристами на цій війні. Особливо це було яскраво видно, коли вони, оцей 16-17 рік, солдати змучились, не знали, що робити.
з місцевими жителями пробували налагодити стосунки. Ну, це молоді люди, 18, 19, 20, 21, 22 роки. Це люди, які з дівчатами знайомилися, дуже любили ходити в відрядження в Тернопіль, їм тут подобалось, тут ходили панянки, гарно одягнуті, тут можна було піти в казино, більярд пограти, тут можна було десь відпочити, відголосок війни був трошки далекий. Іноді були зіткнення із російськими офіцерами, я навіть десь собі зазначав. Ці факти вони описували детально. Так, так, вони детально описували. Навіть один з сарказмом писав, що в Озерні немає ні гральних будинків, немає там будинків розваг і всього іншого, і немає предмету для зіткнення з російськими солдатами. Тобто спокійно можна служити. Але вже от в 16-17 рік вони починають масово проситися десь додому. Хоча бельгійці іще раз надсилають ще одну групу добровольців, які через дуже велику, скажімо, територію, не напряму, вони приїжджають сюди на Галичину і пробують поповнити цей дивізіон. Тобто це проводилася ротація чи просто було поповнення? Ротація проводилася. А велика кількість взагалі їх була? Важко сказати. Я так думаю, що десь біля 200 їх було. Але в різний час було по-різному. Я так думаю, що їх десь коло 200 було. Але, скажімо, загальний дивізіон складав біля 400 чоловік. Але скільки їх приїхало сюди і скільки їх воювало, то мені дуже важко сказати. По крайній мірі, з такої загальної статистики, напевно, я не знайшов і не бачив. Хочу сказати, що бельгійці дуже, скажімо так, цікаво ставилися до місцевого населення. Їх дуже, дуже, скажімо, і до солдат. Вони бачили, як російські офіцери ставляться до солдат, і їх це дуже коробило. Тобто їхні відносини були інші. Їхні були інші. І вони бачили, як російські офіцери і солдати так, ставляться до місцевого населення. Так, так. І, от вони брали приклад з російських офіцерів і солдат? В цьому ні. Бельгійці навіть писали рапорти, були певні зіткнення навіть. Один із російських солдат, офіцерів, було зіткнення і вчепився до там бельгійського солдата, а він не розумів, про що той говорить, а той почав до нього бити і так, як до російського солдата ставиться. То, відповідно, був скандал, пробували його там знайти, він десь там аж ховався, десь аж в туалеті його знайшли, бельгійці привели, він не хотів називати свого прізвища, тобто були такі інциденти, і вони описані у цій книжці. Взагалі радив би нашим глядачам десь подивитися, перечитати, переглянути, бо можна було б пізнати сьогоднішні території українські, ну, нашу Тернопільщину, цей Бучач, і Чотків, і Озерна, і Зборів, власне, і Тернопіль, і Збараж. Особливо цікаво ці фотографії, які дуже гарні, цікаві. Я надіюся, що незабаром буде у нас виставка бельгійських посольства, і вони будуть представляти саме і розповідати про цей дивізіон, і вони покажуть, можливо, більшу кількість фотографій і знятий фільм про історію цього бельгійського дивізіону. Взагалі, на цьому їхні пригоди не припиняються, починається буремний 17-й рік, вони якраз будуть тут, в Озерні, бачити, як починається революція, як приходять совіти, чи радянська влада проголошується, як деморалізується армія. Вони бачать всі ці події зсередини. Взагалі, військове командування пробує в цій ситуації якось тримати дисципліну, але не виходить. Внаслідок багатьох подій бельгійці взагалі хотіли вивести цей дивізіон, але більшовики не дали можливості вивести, вони його конфіскували. Ну, звичайно, їм машини такого типу, такого класу були дуже потрібні. І бельгійці були змушені пристати на те, щоб залишити машини. Я б ще хотів би зазначити, що в 17-му році, ще перед більшовицьким переворотом, у нас тут в Озерну приїжджав Олександр Керенський, відомий, який бельгійців ставив за приклад, якщо російські солдати були деморалізовані і не хотіли воювати, то бельгійців він ставив за приклад, які готові йти воювати за ідеї і, відповідно, агітували і далі бельгійців воювати. Ну, і серед бельгійців вже в них не було мотивації, для чого потрібно було воювати. Взагалі, бельгійці з подивом дивилися на російських солдат. Ну, наприклад, є спогади про те, що
Два тижні зайняли Озерну, і російські солдати спали в тих окопах. І навіть ніхто не хотів побудувати собі якісь мінімальні умови для проживання. Для бельгійців це був жах. Тобто вони будували землянки або жили в якихось більш-менш там хатах, де забирали в українських селян. Хоча з іншого боку, напевно, люди вже в 16-му році, 17-му році були доведені до такого стану, що вже воювати. Але коли побачили оце братання бельгійці, коли браталися ворогуючі сторони і кидали зброю, для них це все було дуже незрозуміло. Так от, бельгійці під час революційних подій, вони вирішили не приймати участі, взагалі боялися, звичайно, в цих буремних подіях. Не ставали на бік. Так, не ставали. В цих буремних подіях вони спробували якось втікти з цієї території. Є цікаві розповіді, як вони перебували і в Тернополі, і в Києві, як вони перебували. Після цього їхня доля пішла так, що їх забрали машини, але пообіцяли вивезти із території Росії. Вони аж поїхали на далекий схід, вони попадають в Монголію, в Китай попадають, аж до Владивостока. Вони там стояли теж, тижнями стояли, фотографували дуже багато. В першу чергу хлопці знайомились завжди з місцевими дівчатами і з ними фотографувалися. Є в цій книжці цікаві фотографії з японськими гейшами, з усіма, з ким вони десь спілкувалися, вони намагалися це все відзначити десь у своїх фотографіях. І це зараз дуже хороше, цікаве історичне джерело. І в результаті вони потрапили на батьківщину? Ні, ще не зразу потрапили. І з Монголії вони виїхали кораблем аж до Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах Америки пропагандистська машина сприйняла бельгійців як героїв Першої світової війни. Їх з квітами зустрічали, їх брали, парад зробили, причому дуже цікавий був той парад в Нью-Йорку, коли бельгійців було небагато і форма була така потрьопана, скажімо так, але йшли американські солдати. І ЗМІ показали, сказали, от спереду йшли не справжні бельгійці, а то були справжні, оркестр був, а от ззаду справжні йшли бельгійці, тобто вони такі гарні, в формі, все інше. А після вже Америки вони приїхали в Бельгію, а коли приїхали в Бельгію, вони чекали, що їх будуть сприймати як героїв. А їм сказали, хто ви такі, чого ви так їздили по півсвіту? І підрозділ повністю розформували, хлопців перевели, ніяких машин вже більше їм не давали, бо вони втратили ці машини. Ну, але потім в майбутньому, завдяки спогадам, фотографіям, історія перебування бельгійського дивізіону і їхні пригоди тут, на нашій території, стали предметом ось наукових досліджень, цікавих книжок і наукових розвідок. Як вони сприймали українське населення? Сприймали по-різному. Є відгуки? Різні відгуки. Ну, бо є комедійні відгуки. Ну, наприклад, хлопці-солдати хотіли їсти. З постачанням було дуже погано. Ввечері пішли і вкрали в сусідів, в жінки місцевої, вкрали порося. Вкрали порося, його з'їли, але совість заїла, вирішили те порося принести бабці, вкрали в іншої жінки. Порося і принесли тій бабці, бабця плаче, каже, порося вкрали російські солдати. Бельгійці кажуть, ми хороші, ми принесли вам, знайшли ваше порося. Бабця каже, ні, то не моє порося, бо воно більше, ніж те, що було в мене. Ну, бельгійці кажуть, ну ні, не ваше, то не ваше, пішли ще й те з'їли порося. Зрозуміло, що були різні стосунки. Були, скажімо так, якихось відкритих конфліктних ситуацій не було засвідчено. Але, скажімо, наша територія для бельгійців була дуже, дуже дивною територією. По-перше, бідне населення. По-друге, велика кількість єврейського населення, особливо, де вони стояли, там, в Зборові, в Озерні, в Тернополі, в Чорткові, в Бучачі, тобто де вони були в містах, де були центри торгівлі, їх це дивувало. Вони не розуміли місцевої мови. Вони казали, місцеві белькотіли щось на незрозумілій мові, бо вони вивчали російську мову, а російська, українська мала певний... Все ж таки зрозуміється. Так. І росіяни, в принципі, не ставилися з якимось розумінням до місцевого населення. Вони бачили ось той дуже тяжкий стан населення,
вони взагалі відмічали про те, що люди були змушені жити в умовах оцього глибокого приниження війни і мовчати. Навіть їх зовні принижували, били, знущалися, грабували, мародерство постійне. Вони розповідають в своїх спогадах про те, що от обстрілюють. Для них було це все дуже дивно. От вони обстрілювали озернучі, вони обстрілювали зборів, і хати палали як свічки. Як стріляти по хатах? Отак, як по людях оце стріляти? А ці от просто була от така вказівка. Наступаємо, б'ємо, нищимо, захоплюємо. Зразу, як тільки заходили військові підрозділи, зразу починалося мародерство. Потім, може, через кілька днів з'являлася так звана військова поліція, робили вигляд, що вже припиняємо, припиняли оце мародерство. Але самі оті перші підрозділи, то, відповідно, відбувалися такі доволі складні. Як люди вижили в цих умовах, то, звичайно, диву даєшся. Дуже тяжко. Гаразд, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові! Thank you.